Пані Ірина прийшла до центру зайнятості у пошуку роботи. Жінка відпрацювала 20 років на державній посаді, зараз сподівається знайти роботу за фахом. Я шукаю роботу бухгалтера. Я працювала у бюджетній сфері 20 років бухгалтером. Звичайно, мені простіше було працювати в цій сфері. Загалом у центрі зайнятості Закарпаття є понад 1000 вакансій. Більшість – це робочі професії. Йдеться не лише про слюсарів, сантехніків, швачок чи в'язальників джгутів. Зараз ринок праці потребує ще й фахівців у сфері туризму та господарства. Потреба в робітничих кадрах у нас в області росте. І взагалі потреба в кадрах. Я вбачаю найближчим часом, що не люблю це слово «кадровий голод», але ж на сьогодні підприємства нашого краю уже привозять робітничі кадри за меж нашої області. Директор обласного центру зайнятості розповідає, переважно молодь шукає кращої долі за межами країни. Та під час вибору роботи варто замислитись не тільки про фінансову складову, а й про умови праці. А ті, хто зрештою залишаються на батьківщині та бажають опанувати нову професію, можуть скористатися безкоштовною можливістю перекваліфікації. Ніколи роботодавець не поміняє свої тенденції. Він має мати відповідні професійні кадри, які йому приносять прибуток, а ці кадри мають мати пристойну зарплату. Тобто має бути цей баланс. 317 наших краян у цьому вже році ми їх перенавчили, перекваліфікували, і вони знайшли своє місце роботи на наших підприємствах краю. Під час візиту президента Петра Порошенка на Закарпаття один із найбільших заводів в Ужгороді відкрив другу лінію виробництва. За словами директора, за 15 років роботи американська компанія інвестувала у розширення, виробничі потужності та технологічний розвиток 70 мільйонів доларів. На роботу запрошують навіть студентів, які можуть освоїти професійні навички вже на місці. Та додає, сюди повертаються і ті закарпатці, хто відпрацював за кордоном. Ми знаємо, що багато людей зараз, у нас є певна повинність кадрів, багато людей так покидають територію України. Але це було з 2017 року, так? Велика кількість цих людей, і ми приймаємо їх зараз на підприємстві, вони повертаються. І повертаються з досить цікавим досвідом. Саме в першу чергу це досвід інші суспільні цінності, так, після роботи в європейській частині, так, в Європейському Союзі, оці суспільні цінності. Тим паче, незабаром ця компанія планує розширити виробництво. Може, я розкрию ще державну таємницю, яке ще має намір перевести з Угорщини виробництво сюди в Закарпаття. Варто додати, що трудова міграція актуальна не лише для України, а й для європейських країн. Як то кажуть, добре там, де нас немає, але питання в іншому. Чию країну ми розбудовуємо і тим самим допомагаємо їй розвиватися?